Скульптор, гончар, коваль та багато інших дніпрян, які відомі у всьому світі. Вони – гордість міста, а їхні історії захоплюють. Саме їм присвячений новий проєкт на телеканалі «Відкритий» – «Український характер». Це про людей, які справді важливі для творення нашої нації, ділиться ведуча програми Юлія Сирота. У нашому місті є величезна кількість видатних людей. Це не просто слова, це справді ті люди, які зараз доводять усьому світові, що ми можемо не просто жити у війну, ми можемо робити важливі речі, які можуть бути взірцем для людей з усього світу. Над назвою програми думали довго. Ідей було вдосталь, розповідає ведуча. Але обрали ту, яка відображає героїв проєкту. Ми зараз показуємо характери кожного українця. Це якраз ті люди, які, незважаючи ні на що, йдуть вперед. Вони мають свою справу. Кожен з них відомий не лише у нашому місті, і в Україні, і за кордоном. За лаштунками робота усієї команди «Відкритого» – режисери, візажисти, монтажери, оператори. Коли ми записували стендапи, дуже сильний вітер дув нам. Він задував мікрофони, він розвіював волосся нашої ведучої. І з цією стихією ми не знали, як справитися. Була локація, яку взагалі не можна було показувати. І він нам виділив окрему стіну, на якій ми повинні були записати всю програму. Талановитих, творчих і безстрашних. Саме таких дніпрян авторка проєкту Юлія Сирота запрошувала на зйомки. Я її вже давно знаю, вже не перший раз приходить до неї на ефір, і я просто не можу її відмовити. Привіт! Привіт, привіт! Що, як справи? Над чим працюєте? Все добре, працюємо. Перший випуск програми «Український характер» вже цієї суботи об 11:00 на телеканалі «Відкритий». Не пропустіть! Антоніна Чуйко та Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».